Ця будівля на розі вулиць Преображенська та Дерибасівська в Одесі за кількістю розмахом ліпного і скульптурного оформлення перевершує навіть візитну картку міста – Одеський оперний театр. Архітектура і профіль будівлі пасажу збережені в оригінальному вигляді і внесені в реєстр пам'ятників архітектури. Цю чотириповерхову будівлю письменник Лев Славін колись дотепно порівняв з величезним тістечком з кремом. Все через те, що на рожевому фасаді будинку чимало скульптур та рельєфів. Зараз пасаж вважається вершиною творчості архітекторів Льва Влодика та Товія Фішеля, а також скульптора Самуїла Мільмана. Архітектори немов взялися найкраще зі світової спадщини і перенесли на один будинок. В окремих фрагментах вгадуються елементи літнього саду в Санкт-Петербурзі, використані також орнаменти Древньої Греції. Готель в самому центрі Одеси створили на місці будинку дружини колійського асесора Ганни Сінітіної. Тут протягом 10 років з 1843-го жив брат Олександра Пушкіна Лев. А у 1858 році в будинку Сінітіної зупинився хірург Микола Пирогов. На початку 20-го століття будинок Сінітіної придбав одеський підприємець Мойсей Менделевич. За його замовленням новий комплекс побудували всього за 2 роки. Будівля була обладнана електроосвітленням від власної станції, паровим опаленням, телефонами, ліфтом. В готелі було 162 комфортабельних номери. І зараз тут працюють магазини і кафе, а в готельних номерах зупиняються люди. Є в пасажі і непримітна вуличка, про яку знають не всі одесити. Її вважають найвужчою вулицею в Одесі. Одеський пасаж порівнюють з Паризькою галереєю Лафаєт або з Міланською галереєю Віторія Еммануеля. Сюди продовжують приїжджати туристи, аби уявити себе у 20-му сторіччі і зробити ідеальне фото.